Порятунок поранених після вибуху боєприпасів на полігоні. Розбір завалу будівлі після влучання ракети та допомога важким пораненим. Це лише частина ситуації, які відпрацьовували медики, рятувальники, прикордонники, поліціянти та бійці Нацгвардії. Навчання для них ініціювало Міністерство внутрішніх справ. Зараз 600 наших курсантів закладів внутрішніх справ, тобто наші поліцейські, також на захисті кордону. І наша з вами задача сьогодні підготувати наших курсантів старшого курсу по випадків, які можуть з ними виникнути. Один із учасників змагань – Ігор Кіналь. Він старший лейтенант медичної служби і представляв Державну прикордонну службу України. За фахом – Ігор – лікар-анестезіолог. У складі бригади мобільного госпіталю Держприкордонслужби він впродовж 4 місяців рятував життя поранених у зоні бойових дій. Ми робили все. Всі поранені, які були в мене, всі, яких я транспортував, всі живі доїхали. І це дуже величезна робота. Хлопці молодці, я їм зараз до сих пір дякую. Бо тому що там командна робота. Юлія та Олександр – інструктори тактико-спеціальної підготовки штурмового полку «Сафарі», який належить до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Команда поліціянтів посіла перше місце серед команд до медичної допомоги. До війни Олександр працював на швидкій, а Юлія – у модельній та телевізійній сфері. Основу нашого підрозділу складають саме штурмовики, і ми всередині підрозділу, як відділ тактико-спеціальної підготовки, проводимо навчання, тобто готуємо наших бійців до можливих труднощів, з якими вони можуть стикнутися саме в плані медицини, поранень, проводимо навчання, проводимо бойове злагодження, і відповідно з ними також співпрацюємо, командна робота в плані евакуації. У навчаннях взяли участь люди, які не мають медичної освіти, але відповідно до своїх службових обов'язків повинні вміти надавати домедичну та екстрену медичну допомогу людям, які зазнали травм під час бойових дій, розповів завідувач кафедри військової медицини медичного університету Арсен Гудима. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопільщина.